Злива, мряка, мокрий асфальт. Я не водій, але мені здається, що в таку погоду треба бути вдвічі обачнішим на дорозі. І поняття не маю, чим керуються ті, хто дозволяє собі високу швидкість в подібних умовах, та ще й у місті. Чим закінчується така їзда, яскраво ілюструють наступні кадри. Ця ДТП сталося у Києві на Європейській площі біля стадіону «Динамо». Автомобіль «Мерседес» спускався вниз по вулиці Грушевського і при виїзді на Петрівську алею на швидкості не вписався у поворот та зніс пам'ятник Небесній Сотні. Від удару «Мерседес» відкинуло на «Фольксваген», який у той момент проїжджав повз. Удар був настільки сильним, що в обох автівках спрацювали подушки безпеки. На щастя, в цій аварії з людей ніхто серйозно не постраждав. Добряче дісталося лише пам'ятнику та двом авто. А от що саме спонукало водія «Мерседеса» до їзди, яка призвела до таких наслідків, далі буде з'ясовувати слідство. У наступній аварії, яка також сталася днями у Києві, на жаль, без постраждалих не обійшлося. Учасниками її стали позашляховик «Сузукі» та мікроавтобус «Фольксваген». Два понівечені авто, які ви зараз бачите, – наслідок неуважності водійки «Сузукі». Вона рухалася Дніпровською набережною в сторону Осокорків. Вочевидь, збиралася заїхати до супермаркету на протилежній стороні вулиці. Проте, коли здійснювала поворот, не пропустила «Фольксваген», який рухався по зустрічній смузі. Автомобілі зіштовхнулись лоб у лоб. Водії, на щастя, залишились неушкодженими. А от пасажирку «Фольксвагену» пощастило менше. З місця його забрала швидка. Далі у нашому огляді дві страшні ДТП, що за злим жартом долі сталися в одному і тому ж районі Вінницької області з різницею в один день. Ці два понівечені вщент авто яскраво демонструють, якою руйнівною може бути сила зіткнення на швидкості. Уламки машин розлітилися на кілька метрів. Сталося все біля села Тарасівка Гайсинського району. Слідчі, які були на місці, розповіли попередню версію події. Судячи з розташування авто на дорозі та пошкоджень, які вони зазнали, правоохоронці припускають, водій автомобілю ВАЗ-2104 з якихось причин виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся там з автомобілем ВАЗ-2109. Чи то був невдалий обгін, чи водій просто на швидкості втратив керування, поки сказати важко. Але наслідки такого маневру трагічні. В результаті аварії на місці від отриманих травм загинула пасажирка автомобіля ВАЗ-2104. Жінці було 74 роки. Інших чотирьох учасників ДТП забрали до лікарні. Проте не всіх із них вдалося врятувати. Уже в реанімаційному відділенні Гайсинської районної лікарні померла ще одна жінка – пасажирка ВАЗ-2109. Їй було 64 роки. Також загинув і молодий водій цієї автівки. Чоловікові було 34. Водій автомобіля ВАЗ-2104, який, ймовірно, і спровокував ДТП, а також ще одна його пасажирка, теж госпіталізовані до районної лікарні. Що й казати, медперсонал Гайсинської лікарні, мабуть, довго ще пам'ятатиме ті трагічні події, бо наступного дня до них звернулось аж 11 учасників іншої ДТП. Сталася автопригода вранці біля повороту на село Митків. Поки не зрозуміло, з яких причин, але водій автобусу «Мерседес» раптом втратив пильність та на повному ходу врізався у військовий тягач «МАЗ», який стояв на узбіччі. На той момент в автобусі було аж 25 пасажирів та ще один водій. На цьому відео видно масштаби пошкодження салону. Можна лише уявити, що довелося пережити пасажирам, коли навіть повідривало приварені до підлоги сидіння. Ще раз акцентую, до лікарні доставили аж 11 людей із різними травмами. Та особливо дісталося двом водіям та трьом жінкам-пасажирам. Наразі причини аварії встановлюють.